Єврокарпатська ініціатива. Проект з такою назвою втілюватимуть на Івано-Франківщині. Про це повідомив голова облдержадміністрації Олег Гончарук. Каже, перспективи його розвитку обговорили на найвищому державному рівні із залученням представників Євросоюзу. Відтак, керівництво області має амбітну мету – перетворити Прикарпаття на вельми привабливий регіон для ведення бізнесу. Основний бренд, який ми будемо впроваджувати на всіх рівнях, починаючи від Європи і закінчуючи кожним маленьким населеним пунктом нашої області, це хочеш займатися бізнесом, приїжджай в Івано-Франківськ. Хочеш зробити кар'єру, приїжджай в Івано-Франківськ. Я прикладу всі зусилля, щоб створити благодатну ниву на фоні обмеження фіскального тиску контролюючих органів. Олег Гончарук відзначив, європейські інвестори готові вкласти в ініціативу 50 мільйонів євро. Пріоритетними для області напрямками називає розвиток туристичної, рекреаційної, аграрної та деревообробної сфер, а також впровадження проєктів з виробництва калійних добрив і відкриття заводу бітуму. Утім, щоб виконати всі ці завдання, насамперед потрібно розбудовувати дорожню інфраструктуру. Все, що буде відбуватися по дорогах, будь-які кошти, які будуть виділятися, чи це державний бюджет, чи це додаткові європейські гроші, люди будуть знати, на що нам дають гроші. Раз у місяць я буду сидіти перед вами і буду, відповідаючи на питання, давати певний звіт за пророблену роботу. Тобто ці три банальні речі, які я говорю, це як аксіома, ще раз кажу, дорога, через дорогу на бізнес, через бізнес на туризм і через дороги також. Щоб Єврокарпатська ініціатива не залишалась лише на папері, впродовж 3 місяців область повинна зробити перші кроки, зокрема провести інвентаризацію об'єктів, сприятливих для капіталовкладення, активізувати діалог між органами влади, потенційними інвесторами та громадами, а також провести бізнес-форум представників Єврокарпатського регіону.